У Миколаєві триває надзвичайна виставка робіт фотографа Наталії Пігур «Ми неповторні», присвячена дітям з особливими потребами та їх батькам. І організатори запрошують вас зарядитися теплом та внутрішнім світлом особливих діток. Експозицію відкрили у середу 11 жовтня, і до неділі 15-го вона буде представлена у муніципальній виставковій залі на Нікольській, 54, вхід зі сторони Соборні. Графічні дизайнери, майстри колажу Іван і Василь Костенко з Миколаєва, більш відомі як брати. Вони приїдуть з виставкою «Ukraine», яка являє собою серію 14 колажів, присвячених Україні. Роботи дизайнерів будуть експонуватися до 22 жовтня в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Вхід вільний. У п'ятницю 13-го в стінах ТРЦ «Кит» на городян та гостей міста очікує персональна виставка Сергія Мельниченка. Сам автор народився в Миколаєві, а його експозиція була створена в Китаї. Перед глядачами розкриється справжнє закулісся, в якому набагато більше бурлеску та розважливих флюїдів, ніж на сцені. Перевірте самі 13 жовтня за адресою вулиця Мала Морська, 108, вхід вільний. Виставка працюватиме до 22 жовтня. А 14 жовтня Україна вітає справжніх воїнів, що захищають народ. З цієї нагоди у Миколаєві відбудеться ряд урочистих заходів. О 9 годині розгортання та хода з великим державним прапором України. О 9.45 – початок руху колони по Соборній від проспекту Центрального до Соборної площі. О 10 годині – марш на честь Дня захисника України за участі військовослужбовців усіх силових відомств, учасників бойових дій, волонтерів, активістів та військової техніки. У рамках проєкту «Струни пам'яті» відбудеться відкриття меморіального комплексу на честь загиблих героїв АТО Миколаївської області. Захід відбудеться о півдні за адресою Адміральська, 22. Цього ж дня, з нагоди відзначення Дня захисника України, Дня українського козацтва та Дня покрову Пресвятої Богородиці, Миколаївський обласний центр народної творчості запрошує миколаївців та гостей міста на свято «Покрівонька, покрий мою голівоньку». Захід відбудеться о 13-й годині у Каштановому сквері. Запрошуємо усіх бажаючих приєднатися до святкування та привітати наших мужніх, сильних захисників. Суботню програму пригодницького відпочинку доповнює тревел-блогер Ірина Журавель, яка розповість про натхнення в подорожах і мотивацію на нові відкриття. Почни подорожувати вже 14 жовтня у Хмільному Патрику о 12-й. Вхід вільний. А протягом цього дня на Соборній буде організований ярмарок-фестиваль недержавних організацій «Миколаїв громадський». Мета заходу – показати миколаївцям успіхи роботи громадських організацій, а активним громадянам долучитися до розбудови власного міста. Показ 24 короткометражних анімаційних фільмів, які підготувала команда Animation Dope Show, відбудеться у суботу о 16-й годині в ПК «Молодіжний». Не пропусти цю яскраву подію. Вхід вільний. А у неділю 15 жовтня об 11 годині обласна бібліотека для дітей на Спаській 66 запрошує усіх охочих на скайп-зустріч із сучасним українським письменником Олександром Єсауловим, який пише неймовірні дитячі книжки та твори для дорослих читачів. Долучайся і ти! Вхід вільний!